в ефірі, будь в курсі. З нами ви завжди будете в курсі всього найцікавішого. А сьогодні найцікавіше – про живопис. Сьогодні в програмі ви побачите неймовірні картини. Чи можливо намалювати картину за 4 години? Василь Бондарчук – не лише співак, а й художник. Цікаві факти з життя найвідоміших художників світу. Історичний екскурс. Коли виникла перша фарба у світі? Як намалювати дві лінії і продати їх за мільйон? В чому феномен великих художників та як досягти подібного успіху в Україні? Чесно вам зізнаюсь, я вперше тримаю професійний пензлик в руках. У мене є 4 години, аби написати картину. Що з цього вийде, побачимо в кінці програми. Вчитиме та допомагатиме мені в цьому професійний художник Максим Скаблінський. Вітаю вас, Максиме. Здравствуйте. З чого почнемо? Ну, прежде всего, наверное, с желания. Я вас поздравляю, что у вас возникло желание что-то сотворить. С чего начинается живопись? Значит, во-первых, мы определимся с картинкой. Припачкали ее. Взяли голубинки цвета неба и избавились от всего холста, от белого холста, не вот так как-нибудь, очень нежно, почти параллельно. И штриховательным движением избавляемся от всего холста. Во-первых, мы бросаем некое вещество краски на холст. Холст у нас перестает быть сухим. Чому на написання картини виділено лише 4 години? Художник Максим Скоблінський розробив нову методику навчання живопису. Її головна мета – максимально розкрити творчий потенціал кожної людини. Без теорії – одразу ж до практики. Художник-початківець – це буду я – спробує засвоїти особливості живопису в цілому. Як? Зараз подивимось. Будь в курсі! Першою фарбою на землі був оксид заліза, іншими словами – охра. В той час, приблизно 40 тисяч років тому, цю фарбу називали червоним золотом. Аби її дістати, аборигени відправлялися у двомісячну подорож за тисячу миль. Ще більше цікавих фактів про живопис – далі у програмі. Перші художники та їхні картини з'явилися ще за часів кам'яного віку. Цей факт підтверджують видряпані на стінах древніх печер чудернацькі фрески, виявлені археологами. Пройшло чимало часу, і художники почали малювати фарбами. Але до середини 19 століття вийти з ними на вулицю було неможливо. Вони миттєво засихали. Через те, що кольорову палітру зберігали у мішечках, пошитих зі свинячих сечових міхурів. Аби добути фарбу, його проколювали, потім швидко підшивали це місце. Лише у 1842 році було винайдено олив'яні тюбики для олійних фарб. Будь в курсі! У багатьох слово «художник» і досі викликає асоціацію небагатої людини у береті. Але хочу вас запевнити, заможні художники в Україні є. Наприклад, Анатолій Криволапа нещодавно продав свою картину під назвою «Степ» за 98 тисяч 500 доларів, а полотно «Кінь ніть» за 124 тисячі 400 доларів. Анатолій, без сумніву, найдорожчий художник України, який встановив світовий рекорд продажів українського мистецтва. Як це йому вдалося, дізнаємося з перших вуст. Будь в курсі. У багатьох людей досі залишається асоціація під словом художник. Бідна людина, небагата в береті. Чому деякі з них дійсно такими залишаються, а інші, неталановитіші від них, багатії? Це залежить, напевно, від того, чи попадає художник в час. Тому є художники, які дуже талановиті, але можуть сьогодні бути поза межами якоїсь сприйняття. Ви найдорожчий художник України. Вашу картину під назвою «Степ» придбали за 98 тисяч 500 доларів, а полотно під назвою «Кінь ніч» за 124 тисячі 400 доларів. Скажіть чесно, ви багато приклали зусиль до їх написання? Я не думаю, що більше, ніж на інші. Звичайно, засуджувати картину не має права ніхто. Це творчий процес. Тому моя думка може бути суб'єктивною, але мені здається, що подібне до вашого творіння «Степ» може намалювати і дитина. Не ображайтесь ні в якому разі. Що ви можете сказати от з цього приводу? А чому? Звичайно, може. Ну? Чому ні? Професіонали дуже добре знають, щоб зробити просто, треба покласти років 50. Це як у
у Маяковського «Зделай ще раз 100, і буде просто». Існує нова технологія навчання живопису – картина за 4 години, без теорії, одразу до практики. Ви людина з художньою освітою. Як ставитесь до подібних технік? Як до експериментів. Я вам зараз покажу картину, яку я вперше в житті, тримаючи пензлик в руках, намалювала. Що ви можете сказати? Хороша картина. Реалістична. Це дуже добре, коли людина малює. Живопис складна штука, і ті професіонали готують там 7 років школа, 6 років інститут, це тільки щоб стати професіоналом. Я вже не говорю, щоб рухатися далі, бо фарби – це живі істоти. Вони між собою сваряться, вони між собою кохаються, ладнаються, люблять, не люблять, гармонують. Ні. Це набагато складніше знайти мову між фарбами, ніж з людиною. Деякі творіння художників не під силу зрозуміти нам, простим людям. Будь ласка, от розкажіть мені, що взагалі зображено ось на цій картині рожеві. Чи я просто може далека трошки від такого? Та тут все дуже просто. А це от то? Берег, це човен, і там фігурка, а це вода. Це вийде з мого будинку на берег так, озера. У кожного з нас бувають різні періоди життя. Наприклад, відомий всьому світові Пабло Пікассо також переживав не найкращі часи. Він був настільки бідним, що палив піч своїми картинами замість дров. Ще більше неймовірних фактів про відомих художників – далі. Коли Леонардо да Вінчі писав «Тайну вечерю», він довго не міг знайти людей, які б позували в образі Христа та Іуди. Згодом він знайшов юного хлопця, який служив у церкві, і запропонував йому зобразити Ісуса. Той погодився. Пройшло 3 роки. Якось на вулиці художник зустрів п'яницю, який ідеально підходив на роль Іуди. І тут сталося неймовірне. Натурщик зізнався, що одного разу вже позував митцеві. Це було кілька років тому, коли він співав у церковному хорі. Великий да Вінчі писав з нього Христа. Один з найвідоміших художників-сюрреалістів – Сальвадор Далі. Увійшов в історію мистецтва своїми неординарними ідеями, картинами та своєю поведінкою. Для нього було звичайною справою прогулюватися вулицями Нью-Йорка з оригінальним аксесуаром – двометровим батоном. Такий процес мені подобається поки. Картину маслом не испортиш. Это не бутерброд, от него не подолстеешь. Очень хорошо нанесла штрихи. Ну, достаточно далеко не лазь туда наверх, оранжевый, потому что в любом случае источник света у нас из этого положения. Хорошо. Точно такие же рефлексы, вот это отражение у нас может дать на море. Смотри, появился еще больше ритм. Та людина талановита у всьому. Напевно, прислухаючись до цих слів, сучасні співаки йдуть в актори. Актори починають співати, писати книги і навіть беруться за написання картин. Адже, погодьтесь, це гроші і непоганий піар. Але герой нашої програми почав малювати задовго до того, як став відомим співаком. Вітаю! Привіт! Це, взагалі, моя перша мечта. Я мечтав стати художником, рисувати і, в принципі, все дитинство рисував. Я просто залишився на якомусь більш дилетантском, любительском уровне. А ты продаешь свои творения? Мы делали эксперимент, я кого-то рисовал, мы потом пошли на Андреевский спуск к художникам, ну и спросили, сколько бы могло это стоить. Ну, кто-то говорил там, не знаю, $100, кто-то говорил $200, кто-то говорил там $300. Мне нравится вообще, как когда рисуют маслом, это выброс на холст твоих мыслей, это движение, это то, что идет свыше. Но я рисую графику, ну, просто карандашами чем-то делаю. Василь, я знаю, что ты своей красуне, дружине Катерине подарував на день рождения картины, портрет власноручно мальованный тобою. Расскажи, будь ласка, про него, я бачу, он сьогодні с нами. Я у нее дома как-то сумел выцеганить фотографию маленькую. Она где-то уезжала в Москву,
И к ее приезду, мы уже договорились о встрече, я решил как бы сделать такой сюрприз. Зараз часто малюешь? Я уже не помню, когда последний раз брал карандаши в руки. Вот, честно говоря, вот если бы не пригласили, то я бы, наверное, забыл, где лежит у меня вот это все чудо. В студентські роки ти мав звичку спізнюватися на репетиції. Ми з тобою, до речі, навчалися в одному вузі і виступали на одній сцені. Можливо, пам'ятаєш танцювальний колектив Just Now? Так от, зараз спізнюєшся менше? Ні, звісно ж, вже дисциплінувався, тому що зараз гораздо більше роботи, гораздо більше встреч, гораздо більше зйомок і, звісно, все нужно упорядочить. І ще в студентські роки серед дівчат ти користувався неабиякою популярністю. Після одруження шанувальниці охололи? Ну, чесно сказати, внимання є і що тут сказати. Багато хто з зірок піариться за рахунок гарних дівчат. Це в свій час робили і Діма Білан з Оленою Кулецькою, Девід Копперфільд з Клавдією Шифер та навіть Василь Бондарчук, але з менш відомою дівчиною. Відкрий секрет, навіщо робити подібне? Невже це колосально підіймає популярність? Ці дії направлені на те, щоб підняти рейтинг чоловіка, усилити його якісь там качества, да? Тобто всі намагаються бути там супер-мега-мужчинами, сверхсексуальними, там, чтобы рядом была лучшая женщина, самая яркая, чтобы все завидовали. Если с этим заигрываться, то это превращается в бред. Практика моей жизни такая была, и скажу, что как бы ничего как бы супер хорошего я с этого не вынес. Давайте сейчас тоді спробуємо намалювати. Василь говорить, що потрібно мінімум кілька годин, аби написати портрет. Ми домовились, що я спробую домалювати сама, а потім покажу результат. А подобається янголятка Євгенії Гапчинської? Взагалі, а ангелочки Гапчинської, її картини – це такий позитив, от, переплетення от цих от дитячих фігурок, да, цих пупсиків. Вот, в интересных каких-то интерпретациях это очень здорово. И мне кажется, вот если повесить картину Гапчинской дома, то однозначно ты будешь проходить, будешь смотреть и будешь поймать его, класс. То есть она сразу дает настроение. Євгенія Гапчинська – відома в Україні та за її межами. Художниця-живописець. В основі творчості – тендітні янголятка, які є візитівкою майстрині. Роботи пані Євгенії зберігаються в європейських музеях та приватних колекціях заможних людей. Ну, у мене не було ніколи цілі, щоб мої картини висіли в домах відомих людей. Якщо задаватися такою ціллю, то это, по крайней мере, глупо. Они для меня как дети, они для меня начинка моя внутренняя. То есть это мое, то, что внутри, там оно меня переполняет. И мне надо было только учиться 20 лет для того, чтобы мои руки делали так, как хочет моя голова. Картини Євгенії Гапчинської дуже популярні, тому їх часто копіюють. Не можна нарисувати таку ж. Я сама не можу нарисувати вторую таку ж роботу. Підделки, вони завжди будуть залишатися, фуфло. Другого слова я даже не назову. Цікаво, чи подобаються Євгенії картини найдорожчого художника України Анатолія Криволапа? Я скажу вам чесно, що я, в принципі, не можу аналізувати іскусство України, тому що я з ним не знакома взагалі. Я віддаю собі відчут, що це повне невіжество з моєї сторони. Як у Янголи Гапчинської? Подобається вам картина? Я їх ніколи не бачив. Я вибачаюсь. Гордитися тут, звісно, нічим. Вот. Я должна была бы, как гражданин своей страны, интересоваться бы делами галерей и делами развития искусства в нашей стране. Но я не хожу на выставки.
А ми завітали на виставку в музей російського мистецтва. Це одне з найзагадковіших будівель Києва. Музей побудували у 19 столітті. Ще його називають шоколадним будиночком, адже за своєю формою та кольором він нагадує шоколадку. Нині тут представлені роботи сучасних українських художників. Кошти за продані картини підуть на реконструкцію шоколадного будиночку. Тут практично всі лучші зібрані, за виключенням там двох-трьох імен. Я от бачу вже знайому картину. Це Анатолій Криволап. Анатолій Криволап зараз один із самих, найдорожчих художників України, це точно. Звісно, так. Який афішує свої прибутки. Тому що за рубежом це в основному продається, а там люди не скривають ні продаж, нічого. Знаєте, багатьом людям, можливо, не під силу зрозуміти сенс картини. Наприклад, мені також важко. Що зображено на ній? В качестві абстрактної живописи я предпочитаю людям говорить, она должна или нравиться, или не нравиться. Потому что вообще в каждой живописи каждый для себя может выбрать какой-то смысл. Евгений, ви взагалі один з небагатьох колекціонерів в Україні живопису, який афішується. Ситуація достатньо складна, але це не мешає колекціонувати совершенно, тому що ринок дуже вузький, всі друг друга знають, в основі ж брюк йдуть такі обміни, подарки, і якісь недорогі ціни. Я намагалася дозвонитися там до багатьох колекціонерів, щоб поспілкуватися з ними. Це відомі заможні люди, але ніхто з них не погодився зі мною говорити, на камеру розповідати, що він колекціонер. Тому що, можливо, вони вкладають намного більше грошей, ніж я. Тому для колекціонера це, скажімо, будь-яка його колекція – це така інтимна річ. Людина не має чітко розуміти, що зображено. Тут гітара, наприклад. Тут все-таки не абстракція. Тут ми можемо побачити гітару, гриф, там, стул. Тут більше якась концепція. Це більш концептуальна живопись. От Олександра Животкова. Я погоджуюся, але можливо, що українці не готові сприйняти от подібні творіння. Можливо, вони ще дійсно чогось не розуміють. Я теж так вважаю, тому що це отак от сходу не можна розуміти. Тут повинен якийсь путь пройти. Люди не можуть одразу розуміти якусь глибоку концептуальну живопись. Тут треба якийсь определений багаж знань. Будь в курсі. Карл Ворнер створює неймовірні пейзажі. На його картинах гори виготовлені з хліба, дерева з брокколі, хвилі з капустяного листя, а з печеної картоплі чудово виходить каміння. На створення одного їстівного пейзажу витрачається близько 7 днів. Але погодьтеся, це неймовірно красиво. Ще одна художниця Гезине Мервидель створює свої шедеври прямо на людських тілах. Застосовуючи техніку боді-арт, мисткиня вправно перетворює їх на тварин або птахів. Найбільша 3D-картина з'явилася у Лондоні. Художник Джо Хілл перетворив одну з вулиць у гігантський каньйон. Масштаб зображення понад 1000 квадратних метрів. Малюнок британця занесли до Книги рекордів Гіннеса. І цілком заслужено, адже подібний живопис – це дійсно щось нереально красиве. Ой, молодець, папа, умніця. Ви себе не підіймаєте. Морська пія. Піна морська. Живопись – это способность сотворить нечто. Учиться не надо, это заложено внутри каждого из нас. Будь в курсі. Найдорожча картина у світі була продана за рекордну суму – 140 мільйонів доларів. Її автор – американець Джексон Поллок. Картина виглядає так, наче на полотно набризкали фарби різних відтінків. Непоодинокі випадки, коли подібні шедеври продаються за мільйони. Багатьом здається, що подібні творіння під силу і дитині. Але як саме з ваших витворів зробити шедеври на мільйон, ми спробували дізнатись. Є така річ, як натхнення, і це така дама дуже капризова, і вона приходить, коли захоче, і йде, коли захоче. Наступає мить, і ти бачиш
це одноразово якийсь тільки один момент. Можна стати мільйонером, займаючись живописю. Вся історична історія говорить о том, что художники были не бедные люди. И то, что нам рассказывают о том, что некие из них были бедные очень, вот, там немножко другая подоплека заложена в этой бедности. Но всегда художники во все времена были привилегированный класс. Всегда, во все времена. Не верьте никому, что художники бедные люди. Чего я вам желаю? Можете стать миллионером, ну, допустим, не за день, не за два дня. Хотя были прецеденты. Таких советов нет. Такие советы это может давать только Бог. Люди, которые как бы знают, как делать деньги из всего. Вот. Это великая загадка, и это великое заблуждение, если кто-то знает, как это сделать. Путь в курсе. Ось і все, немає нічого неможливого. Ось ці хвилі бурхливе життя. Сонце вказує вірний курс кораблю. Цю картину можна назвати своєрідним символом програми «Будь в курсі». Тож, любі глядачі, будьте в курсі щонеділі о 18:10 та пишіть нам за адресою, яку бачите на екрані. З вами була я, Аліна Шаманська. Зовсім скоро знову побачимось на телеканалі «Тоніс». На все добре. А за скільки можуть купити мою картину? Вкус достатньо виражен на твоїй картині. Я думаю, так свободненько, так за 1000, за 1200 гривень можна її. Так мало? За перший раз? Ну, я думала, 1010 доларів. 1010 доларів? Ну, це ще після нескольких уроків.